його зносить. На прифронтових територіях вже почався той час, коли дороги перетворюються у напрямки. І для того, щоб хоч кудись доїхати до військових, потрібно їхати на великих вантажівках. Хоча й вони, буває, деколи застрягають. І тоді єдиний транспорт, яким можна користуватися, це гусенична техніка. Дощ, поки сьогодні ще не стріляли, а так це. Плохо. Сиро, холодно. А так нічого. Ви в машині весь час чи? Дощ в машині. А коли дождя нету, можна й на вулиці. Наприклад, противник здійснює якісь дії і в дощ, так і ми працюємо в дощ. Тобто все залежить в більшості не від погоди, а від дій противника. Якщо звичайний скочний фас налетить на 17 км з даної системи, то активний реактивний до 21 км. Боксик, мене, нахуй! Прямо вдома! А так ти і є вдома. До бою! Повний. Бачу. Рівень менше 2, рівень менше 2. Правіше від основного 3.17. Правіше від основного 3.17. Навести. 41.68. Куди стріляти? Бонзвел. Постріл! Постійно ведемо контрбатарейну боротьбу з противником, так як в противника на даному фронті знаходиться більше артилерії в порівняно з нами. Постріл! Лови, братва! Дозвіл! Постріл! Ільда! Відбій гарматі, перекат! Перекат! Так, да, перекат! Поки йдуть дощі, коригування з повітря неможливо за допомогою безпілотника, тому артилеристи кажуть, що працюють за плановими цілями, а після вогню роблять перекат. Планова ціль, тобто це ціль, яка вже зарані розвідана, наприклад, противник, техніка, жива сила. Час від часу, якщо вона появляється на цій позиції, ми відкриваємо вогонь. Прячемся, видели, слышали. Летом было хорошо, были кусты и деревья, чем укрывать. Сейчас, конечно, плоховато. Два выстрела, листиков нет. Приходится по-новому рубить, по-новому взрывать, прятать. Все патроны 9 мм.